Розвиток освіти – один з пріоритетів роботи голови обладміністрації Юлії Світличної. Завдяки її підтримці в області оновлюються школи, закупається нове обладнання. Немало уваги приділяється також позашкільним закладам. Напередодні у Богодугівському центрі дитячої та юнацької творчості відкрився молодіжний хаб «Комп'ютерна грамота». Там побували і наші кореспонденти. Старий кабінет Центру дитячої та юнацької творчості перетворився на світлий відремонтований простір з сучасним обладнанням. Молодіжний центр – це платформа для зустрічі, спілкування, обміну думок та втілення творчих ідей юних мешканців Богодухівського району. Я впевнений, що те, що робиться на Харківщині, в тому числі завдяки нашій команді, завдяки губернатору Юлії Світличної, завжди мають подальший розвиток. І це не просто для галочки, а для того, щоб були нормальні, комфортні умови для саморозвитку. Ми хочемо бачити серйозного, ерудованого громадянина України. І саме завдяки реалізації таких проєктів, я впевнений, що ми будемо мати сильну, щасливу, красиву Україну всіми спільними зусиллями. Заступник голови області передав сертифікат для молодіжного центру на придбання комп'ютерної техніки. Анатолій Бабічев каже, ініціаторами створення сучасного центру стали самі діти. Сьогодні я була перший раз в цьому класі, коли я зайшла, було дуже гарно, приємно було бачити таку картину. І зручно сидіти, комфортно себе тут чувствуєш. Нова зала дійсно це безцінний подарунок, тому що діти зможуть безліч покращувати свої знання. У місцевому відділі освіти кажуть, що не зупиняться у втіленні ідей щодо осучаснення простору для юнацтва. Хочемо зробити, щоб все було креативно, незвичайно, не повертаючись до тих часів, як воно було раніше, щоб це були мобільні парти, щоб це було мультимедійне обладнання забезпечене, щоб це була комп'ютерна техніка, ноутбуки, щоб це були придбані. Ми до цього прагнемо і використовуємося не тільки лише в оснащенні, а й, як ви бачили, інтер'єр також оформлений в такому креативному стилі, приємному для ока, для наших дітей. Працюємо в цьому. Богодухівський центр дитячої та юнацької творчості – єдиний на весь район. Тут займаються понад 3 000 дошколят та дітей старшого віку, працюють 18 гуртків. Нещодавно тут оновили спортивний та танцювальний зали. Всі ці перетворення стали можливими за підтримки голови області Юлії Світличної. Оксана Кириченко, Макс Артамонов. Вечірні новини.